Ну, якось, аль Богу дім. То тільки нас рабували. То типа... Куже. Ну, власне. Ну, свої рабували. Свої. Бо тут не зуставили в зимі. Своїх, свої, типу, ходили, вкрадли. Але так, вандеровці, то нам якось, Богу дяньки, ніц не докучали, ніц не робили, ані ніц не спалили, ані ніц не зробили. Але родиці були приготовані на то, що... Ну, прежеж, да? Ні, прежеж нік в каупі не спав. Ми так? Учекали, як... Тільки зі того душечку робило темно, то ж всього сказочні. Заставляли всього, дом, крови, всього було в стайнях, а ми самі утікали отако, то десь там сховали під... Ну, де ще дало. Де ще дало, то так ховали. Чи не спалище в часі війни в дому, то, так? Ні, де там, вцяли в дому ніхто не спав. Чи ти пам'ятаєш, як гута палила ще, як ми в тебе оглядали, як то луна на небі била? Гута піняцька, так? Ну, гута піняцька, так, гута піняцька. То ми оглядали. На а як на Волиню там помордували, то тоді якраз було на Боже Народження, то ми з пастерки йшли з козаків, ні? Ну і всі того мовиш, так, таке луна, що так, а допіру на другий день мовиш, що то власне того. На Волиню підпалили кощів, всього ціле, в'язки, всього облали бензином, всього спалили. То було окропне. Окропне було. То ми як, а ми якось так Богу дзięki, що пережили. А Жиді приходили до вас? Приходили. Приходили, просили, був там хліба, кавалок, чи якийсь картофля, чи якийсь там, то, направда, приходили. Жиді то приходили. Ну і трохи чоловік їх їбав, давали, але однак теж страху було, бо прежеж що... То не можна було? Не можна було, бо прежеж була така поліція там на купальні, що однак ходили і так... Українська поліція. Українська і ходила і шпіцлювала, бо там виділи, що може там, вєш, в тим нашим, на тій обочу, що там може кого злап'яв, але якось так, що Богу дяньки нікого не злапали. А було о тих жидів, то приходило, Боже, коли то приходило. Вони ще крили десь по лесах, чи де були? Ні, чи то вони на копальні працювали. Вони працювали на копальні, в тим обозі були, в тим лагрі. Ага, чи десь ночами ще вимикали, так? Так, з того лагру там чекали і там десь бокали. За їдзенням? За їдзенням, бо щоб щось до їдзення, щоб знайти, щоб того щось. Так, що було... Розмаїче було.